17 червня, Полтавська область, газопровід Уренгой-Помари-Ужгород. Тоді очевидці стверджували, що вогняний стовп сягав понад 200 метрів у висоту. Вигоріло 35 гектарів пшеничного поля. Втрати газу становили близько 10 мільйонів кубів. На щастя, ніхто не постраждав. Головною причиною і головним аспектом нашого уваги слідчих органів і органів надзвичайної ситуації є зовнішнє втручання. Мы предполагаем, что взрывное устройство было заложено под основание бетонной опоры трубопровода, после чего произошло два коротких взрыва и затем большой взрыв. 7 місяців по тому хмельницькі надзвичайники не для розваги, а для тренувань вигадали аналогічну полтавській страшну історію. Поблизу Голосково прорвало нафтогін. Територія ураження – 1000 квадратних метрів. Частина розлитої сирої нафти потрапила у південний буг, решта загорілася і вибухнула. Горять будинки, 15 людей травмовано. Є загроза екологічної катастрофи, тож діяти потрібно негайно. Якщо підтверджується кількома параметрами, зупиняти роботу нафтопроводу, тобто перекачування, і відсікати аварійну ділянку запірними органами. Час закриття цих засувів – 9 хвилин. Після відключення аварійної ділянки ремонтна бригада нафтовиків прибуває на місце події. Згідно з нормами, ремонтники мають за 3 години дістатися об'єкту. А от в реальності цей час можна сміливо помножити на 2, бо корпункт бригади розташований аж у сусідній області. То є в нас НПС Кам'яногірка, яка розміщена на території Жмеринського району, біля села Кам'яногірка Рівненської області. Як вже було сказано, час після оголошення диспетчером філії збору в робочий час, тобто з понеділка по п'ятницю, 2,5 години для вивізу персоналу, в позаробочий час 3 години, півгодини-година дається на довіз персоналу в місті проживання. А тим часом, поки нафтовики збираються, надзвичайники приступають до ліквідації нафтової плями у південному бузі. Для цього у світі використовують так звані бонові загородження. От тільки таких на озброєнні у наших надзвичайників немає. Тому, якщо у нас є сили, то технічні засоби, на жаль, у нас на сьогоднішній день відсутні. Такі як насосні установки для збору нафтопродукту, бони загородження, а також як ставить перед нами завдання суспільство і громада, що має бути квадрокоптер для розвідки і прогнозування ситуації. Необхідне устаткування є у нафтовиків, однак вони ще у дорозі, а тим часом нафта швидко рухається за течією південного бугу і забруднює річку. Не забуваємо і про те, що, за легендою, витік нафти спричинив потужний вибух, внаслідок якого горять хати і є травмовані люди. Надзвичайники борються із полум'ям та евакуюють населення, медична служба надає допомогу постраждалим, міліція охороняє правопорядок. От тільки розіграли надзвичайну подію у теплому кабінеті, ліквідували, сидячи за столом, методом звітування. Головний рятувальник краю спільну роботу служб взаємодії оцінює на відмінно. Немає байдужості, люди всі з відповідальністю. Отже, певно, що ті події, які сьогодні є в державі Україна, та біда, яка відбувається на Сході, і готовність суспільства до єдності і виконувати завдання по реалізації завдань Кабінету міністрів, президента України, на сьогоднішній день є єдність, і ми сьогодні побачили, що ми спроможні реагувати. Тим часом нафтовики запевняють, що кабінетна надзвичайна ситуація – це найгірший варіант розвитку подій, а подібні витоки нафти майже неможливі, бо трубопровід, який проходить територію області, новий. Утім, в умовах неоголошеної війни варто бути готовим до усього, впевнені надзвичайники. До слова, трубопровід перетинає 4 райони Хмельниччини – Хмельницький, Летичівський, Волочицький і Деражнянський. Протяжність магістралі становить 152 кілометри. І загрозу терористичних актів ніхто не відміняв. Юлія Стафурова, Дем'ян Цегольник, Летичівський район, для інформаційного випуску.